Замісна підтримувальна терапія. Альянс першим підтримав та розпочав програми замісної підтримувальної терапії в Україні. На сьогодні вже більше 14 тисяч пацієнтів отримують лікування. І завдяки спільній співпраці Альянсу та інших стейкхолдерів на національному та регіональному рівнях програма в 2017 році була успішно передана на державне фінансування, і тоді 10 тисяч пацієнтів продовжили лікування вже за державний кошт. І наразі ця програма є самою масштабною та успішною серед країн Східної Європи та Центральної Азії. Проте Альянс і наразі залишається одним із лідерів у розвитку програми замісної терапії, підтримує досягнення державою амбітних цілей у наборі пацієнтів. Ми підтримуємо розробку та впровадження сучасних стандартів лікування, запровадження ЗПТ в рамках пенітенціарної системи. В умовах COVID ми спільно з партнерами зберегли програму, забезпечили доступ до самостійного прийому лікування більше як 90% пацієнтів і наразі підтримуємо цю практику. Незважаючи на всі виклики та проблеми в період пандемії, ми досягли неймовірних результатів. Біля 90% пацієнтів утримуються на лікуванні, що є одним із найкращих показників у світі. Біля 95% ВІЛ-позитивних пацієнтів отримують АРТ. А починаючи з 2018 року, Альянс розширив спектр послуг для пацієнтів ЗПТ та запровадив лікування супутніх розладів психічного здоров'я. Ми залучаємо та підтримуємо спільноти у моніторингу послуг, захисту прав пацієнтів, профілактиці стигми і дискримінації. Підтримуємо роботу національної гарячої лінії з питань наркозалежності та ЗПТ. За весь період впровадження Альянс підтримав розробку практичних посібників, керівництв, матеріалів та понад 20 статей міжнародних наукових виданнях. І ми надалі залишаємося одним із лідерів та надійним партнером реалізації програми. Это жизнь. Это жизнь. Сейчас вот у меня началась.